У підвалі гуртожитку на Тригубинка 8 міняють трубопровід гарячої води. Весь житловий фонд, яким опікується КП «Наше місто», за тиждень був підключений до опалення. І зараз з'явилася можливість повернутися до поточних ремонтів. У цьому будинку міняють 20 погодних метрів труб. Тут працює бригада, 3 чоловіка, тобто оперативно зробили демонтаж, зараз змонтують новий трубопровод і підсоєднять і відновлять услугу з гарячого водоснабження. Якщо оплата жильців буде тут стабільна, то тут в планах ще поміняти той же участок порядка 20 метрів холодного водоснабження. Роботи планують завершити протягом дня. Крім того, не забувають гуртожитку і про дезінфекцію. Ми обрабатуємо спочатку ручки. А ще кнопки, поручні та ліфти, тобто все те, чого найчастіше торкаються мешканці будинків. За добу на весь фонд витрачають близько 60 літрів розчину. Обробку здійснюють щоденно, раз на день. Окрім будинку на Тригубинка 8, поточні ремонти та дезінфекцію сьогодні виконали у гуртожитку на вулиці Василя Сергієнка 30. Днями роботи розпочнуться у будинку на Жуковського 36. Артур Туркін, Сергій Регеда, телеканал Z.